Вітаю вас, друзі! З вами знову Шаман. Ну, звичайно, як завжди. І у нас сьогодні на розгляді всі великі монстри в області Хайрульської вежі. Це такі як хінокси, гліоки, кам'яні брильники і їм подібні. Я вже робив такі випуски по іншим локаціям, тому я гадаю, ви в курсі, про що я буду розповідати. І першим у нас на черзі хінокс, котрий зустрічається всього лише в одному місці в області Хайрульської вежі. Б'ємо ми його як завжди, тому, гадаю, розповідати про це немає сенсу. А якщо кому цікаво, як подавати конкретного монстра, наприклад, як таких ось Ганан Фантомів або когось іншого, можете подивитися на цьому каналі. Я викладував окремі відео з гайдами по стратегії бою з тим чи іншим противником. Можливо, комусь буду корисним. Ну і я не буду показувати всієї битви з кожним із монстрів, а лише буду показувати, де він знаходиться, що з нього падає, ну і нібито все. Отже, як ви бачите, тут у нас другий Ганан Фантом, і лут з нього падає, зазвичай, якась зброя та згустки темряви. Все нібито по стандарту. І ось наше третє місце зустрічі з Ганан Фантомом. Я, як завжди, злітаю до неба, ну і ви зрозуміли. Бомбоцвіти, лук левра, а також ракети – це комплекс для швидкої і легкої перемоги над будь-яким монстром. Навіть над броньованими леврами, котрі здебільшого проживають в кавернах. Далі у нас кам'яні брильники. Перший із них досить простенький. На мапі знаходиться він десь ось тут. А це, до речі, весь лут, котрий я з нього зібрав. Другий брильник знаходиться так в лісочку, і тут уже бити його більш проблематично. Тому що вразлива його точка у вигляді ось такого фосфорного камню знаходиться в нього на спині, а я б сказав би нижче поясниці. І щоб туди попасти, треба спочатку змусити його стати на коліна. Тут варіантів у нас декілька, або робити реверс, або стріляти з лука в камінь. Йдемо на фортового брильника. Тут стратегія бою як зазвичай, так що немає сенсу мені загострювати вашу увагу на тому чи іншому моєму русі. Збираємо лутець, забираємо скриньку і дуємо далі. Тут в мене був здоровенний файл, результат котрого я викладаю в себе на моєму іншому каналі Shaman Games, а також в TikTok. Посилання будуть під відео. Там всі файли, приколюшки і тому інше. Можете подивитися, до речі. А у нас тим часом слідуючий фартовий брильник. За хвилинку я з ним розправився і забрав все, що можна було. А також подивився, що там в скриньці. Нагорода була так собі, чесно кажучи. І наостанок я хочу вам показати мій бій з громовим гліоком, тому що на відео, де я про гліоків розповідав, я там показував на прикладі з вогняним гліоком, як битися. А ось тут для різноманіття вам залишу громового в повному обсязі. Отже, на мапі він знаходиться ось тут в Колізеї. Come on.
Ми перемогли цього гліока, забрали з нього все корисне, і хотів би я вам ще розповісти, де взяти дуже багато ракет, котрі я використовував під час бою з багатьма босами із цього відео. А ось святиня Ормувака, в котрій знаходяться безкінечні ракети. Можете туди ходити час від часу і кріпити їх собі на щити, як то роблю я. Знаходиться вона недалеко від селища Ріту. Ось давай туди тепнемося. І підемо всередину, та я вам покажу, як це я все роблю. Просто заходимо, беремо щит, ну і далі ви все зрозуміли. Повторюємо ракета за ракетою. Це, друзі, справді медитативне заняття. Я просто таки кайфую. А вам я дякую за увагу. Підписуйтесь на цей канал. Ставте лайкоси, якщо було цікаво або корисно. А також заходьте до мене на стріми на мій інший канал Shaman Games. А також на твічі, що я стрімлю останнім часом. Там канал називається Shamanaidos. Хоч і назва складна, але вона є в описі під цим відео. Ще раз дякую за увагу. Любіть вашу маму. І слава Україні, друзі!